Вітаю мого сьогоднішнього гостя. Давно його очікував народний депутат України Олександр Дануца. Навзаєм вітаю Привет. аудиторію. І тебе вітаю ради бачити. Ми збиралися колись давно. коли ми ще починали. Я тільки починав цей проект. Я дуже хотів поговорити поговорити з тобою, і ще з однією гостю, яку я теж чекаю, вже дуже дуже довго в гості. Сюди хотіли поговорити про військову цензуру під час. Війни тим один з перших відреагував на мій минулий випуск, який був про журналістику. І да, цікавий да. до речі, принагідно всім раджу подивитися там, де Дякую. Павло Лісніченко, Андрій Богданович да. на давній друг товариш. І тому і про це можемо поговорити. Також я сьогодні планую задати Олександру всі питання, які мені цікаві з приводу діяльності нардепів Верховної Ради за останній час і. Ну і взагалі, про що завгодно, куди нас ця, доведеться розмова, тому що ми з тобою рідко бачимося. Тому скажи мені сьогодні. Дякую. Сьогодні, зранку, а ми записуємо у вівторок цю програму. Вона певно от... вийде в середу, завтра. Сьогодні ми взнали про те, що нарешті на, на дорозі Миколи Тищенка стали такі якісь е, непереборні перепони, і йому таки вручили вже підозру. От, ти мені скажеш, е, це е, ну, як ти це сприймаєш, як закономірний процес, як прикру невдачу, чи як я не знаю там послугу долі, врешті-решт. Ну от що це ну дивись, я не звик коментувати своїх колег. Ні, я не про колегу, я про процес. Е, можу прокоментувати подію е, в частині того, що, е, наскільки мені відомо, була вручена підозра е, від Генерального прокурора е, по статті 146, частина 2. Це е, зумисне позбавлення волі. Е, всі ми бачили відео про те, що відбувалося в Дніпрі. Е, очевидно, е, там є на думку і прокурора і ДБР, які сьогодні проводили слідчі дії, очевидно, там є склад злочину. На їх думку на сьогоднішній на цей час, наскільки мені відомо, прокурори будуть просити цілодобового домашнього арешту до народного депутата. Тому, ну знову ж таки, є досудове слідство. Е, є запобіжний, очевидно, буде клопотання про запобіжний захід, про який я кажу цілодобовий арешт. Е, суд буде приймати рішення відповідні. Ну і єдине, що хочу додати, що якраз це скликання і було тим скликанням, яке ми скасувало депутатську недоторканність. Угу. Я пам'ятаю, бо ми про це колись давно говорили, дуже довго мусолили всю цю тему. Врешті воно скасоване, але, от, дивись, от ну поклад поклавши руку на серце. Якщо ну навіть це не конкретно одіозна фігура Тіщенка, вважаючи на те, що відбувається з дуже багатьма. Представниками і правоохоронних органів і влади, і і, і все решта. От як ти вважаєш, яка в, в у відсотках вірогідність того, що буде обвинувальний обвинувачувальний вирок? Я думаю, що залежно від того, як буде проведено досудове слідство, яким чином суд сприйме ті чи інші докази? А там є відеодокази, які дуже часто є ну такими дуже вагомими і вирішальними. То я думаю, що багато ну, мені складно говорити, що стосується обвинувального вироку, але проти багатьох народних депутатів в цьому скликані безпосередньо такі обвинувальні вироки вже прийняті, або зараз відбуваються судові засідання. і Ти сам знаєш, і багато теж як ти висловився у діозних народних депутатів сьогодні. І є безпосередньо по ним є запобіжний захід вигляді тримання під вартою, mm -hmm. тому все може бути і сьогодні. Буквально теж зранку і САП вручили, меру, під, Мукачева під, під, вручили да, меру Мукачева підозру. тому... Який, мені здається, теж вважав себе безсмертним і абсолютно недоторканим. Ну, да, в, в да, давно давно таке. прізвище таке, воно дуже, таке, як це сказати, визначне в тому регіоні. Да? Тому... Ну, в тому регіоні то точно. Да. А от ти мені скажи, от. Е, е прям була. Я пам'ятаю, як нас з Тіщенком познайомила Аня Жижо, тут, прямо в Кропивницькому, коли вони знімали якийсь угу, там ревізор. черговий сезон ревізора. Угу. І ну, прямо там в ланч кафе «Ятрань» вони там щось там, і вона нас познайомила. І щось ми навіть встигли перекинутися парою слів. І потім я із-за цього, власне, подивився пару випусків. Він справляв враження абсолютно нормально, адекватної людини. По перше, поки був бізнесменом і так далі. Чи то може Інстаграм, Тікток і Фейсбук і, і, і не так його розганяли. От чи є у тебе відчуття, що і чи, чи це правда? Бо у мене є таке відчуття, що потрапивши в Верховну Раду, дуже багато людей просто втрачають береги. Дивись, я не дуже добре з ним знайомий, тому що ми і в різних комітетах, і фактично не пересікалися за виключенням ну самого залу, за виключенням фракції. Тому мені складно коментувати деякі його дії виглядають одіозними, безумовно. Але в нас багато одіозних політиків в країні, він ну, серйозно його, його дії привертають увагу засобів масової інформації. ну там Єрмак прокоментував у себе на сторінці вчора чи позавчора ситуацію в Дніпрі. Я думаю, що хто хоче, тому що багато є спекуляцій на тему того, що вони куми. Uh, і він підтвердив, що саме так да, він хрестив, але давно uh, сина хрестив, і тепер вони не спілкуються. Тому uh, я думаю, що сам Єрмак зняв це питання на сьогоднішній день. Ну складно мені коментувати. Ну, дивись, рада складається за конституцією з 450 депутатів в зв'язку з тим, що є тимчасово окуповані території, зв'язку з тим, що деякі депутати склали повноваження. Там їх трошки більше 400 за списком, угу. і е, це зріст суспільства. І є люди різні, хтось пропонує. Продати собаку теж з нашої на жаль фракції, і, і заплатити бабусі пенсіонерці за комуналку і, і є, є, є інші люди, які по корупційних проходять проходять справах, тому це зріст суспільства. Так само, як е, якщо ти живеш у будинку, в тебе є під'їзди, є нормальні сусіди, з якими тобі приємно і вітатися, і, і, і співмешкати. А є ті, хто е, ну не дуже е. ну але їх нікуди не подінеш. Да, так, у так само і Верховній Раді, абсолютно вірно. От е, в, це. Ну мені так здається, що перший такий варіант був в 2014 році, коли дуже ну, багато людей прийшло вперше. Стали да. політиками. Правильно, от як ти кажеш суспільства. А тут це навпаки було от, прям стратегічно зроблено. На це була зроблена ставка слугою народу. Правильно да. і, врешті, потрапило потрапила дуже була, багато була була, була принципова, абсолютно вірно. Ти пам'ятаєш, була принципова позиція я як керівник штабу, в тому числі ну як і на президентських, так і на парламентських виборах е, слуги народу. Ну, на президентських Володимира Зеленського, на парламентських слуги народу, то була принципова позиція штабу, що кандидатами від партії не можуть бути люди, які вже були народними депутатами. Це була принципова позиція штабу. Угу. Зараз всі сидять в очікуванні після переможного виборчого процесу. І всі, хто трошечки там в темі або колись стикався з цим, ну як це, як це правильно сказати, з великим острахом очікує всього цього, тому що тенденції зрозумілі, як і що буде. Якщо ти маєш свій якийсь погляд на, на, на це, я хотів би почути, тому що ну всі кажуть, що в парламент підуть волонтери і військові, і і це буде прям такий мілітарний, абсолютно, орган. І що у нас парламентаризм можливо взагалі на деякий час буде там призупинено. Я не хочу в це вірити, але що ти думаєш з цього приводу? Які тенденції? Ну дивись, я б я б це не драматизував. Тому що, по перше, у нас є головна ціль це перемогти російського агресора. І це відвоювати свою територію, забирати свої території по кордонам 90, міжнародно визнаним 91-го року. І це перший, це найголовніше. Тільки після цього ми зможемо говорити про початок виборчого процесу. І воєнний стан якраз він не передбачає виборчого процесу під час війни. Що стосується після нашої перемоги, і якщо підуть, ну, я був би дуже гордим за багатьох військових, які би стали народними депутатами. І, до речі, якщо ти пам'ятаєш, то на виборах парламентських після початку антитерористичної операції, ну, в 14-му, 14 14 да, теж багато військових стали і ну, За багатьох них не те, що не соромно, а гордо. Тому я не бачу в цьому якоїсь катастрофи. Хоча і навіть навпаки, тому що це як мінімум точно будуть люди патріотичні. Як мінімум, як правило, це будуть люди принципові і ті люди, які ну не будуть там займатися шкурняками якимись. Тому я тим більше волонтери ну, на Кіровоградщині ми багато співпрацюємо і, і дружимо з волонтерами. І ну я не знаю 90% з них, як якби попали з тих, яких я знаю. То я був би гордий з цим. Інша справа, про яку можна говорити, і, очевидно, ти це мав на увазі, це про те, що у них немає політичної освіти, тому численно, що і досвіду да, і політичного досвіду. Да, це проблема, а тому в ними можна і а, десь це, маніпульнути, це, і десь це, щось це проблема там використати. Але я думаю, що принциповість таких людей і патріотичність вона перекриє. а Досвід здобувається досить швидко в стінах парламенту. Тому я, я не бачу цим проблеми. Ну, добре, досить здобудеться. Ще розширю це питання. О, дивися: mm -hmm. прийдуть люди, недосвідчені в політичному сенсі, дуже е, мотивовані, мотивовані на, е, на справедливість, так? так. У, у своєму так. якомусь в тому числі розумінні. Е, і справедливість ця іноді. Я дуже часто теж спілкуюся з військовими, я певним, що, що йти. Mm -hmm. е, вона в них дуже проста. І вона іноді. Є там ну, просто моменти фізичного впливу на людей, які щось неправильно вчиняють. Потім ми бачимо, що там ну давай згадаємо на, на тому ж Закарпатті гранату, яку дві гранати, яку кинули там під час просто сіль раді, в Сільраді. Що може бути на більш якихось ну. На більш серйозних на вищих рівнях, ну я маю на увазі там Кропивницька міська рада. Ми знаємо прекрасно, що у нас тут теж цих зашкварів вистачає. Вони зараз, завдяки тому, що є поняття військового стану, не виносяться, начебто, да на, на широкий загал. Це те про що ми говорили в, в тому числі з хлопцями в минулій програмі. В те, що є якісь ну там умовно табуйовані теми під час війни, зараз, типу, не на часі, да от не чіпайте оце, тому що війна. Тому ми не можемо, наприклад, почути там, всерйоз, там, ну, крім окремих каналів, якихось опозиційних політиків або якусь окрему думку. Ну, хоча можемо, звичайно, Ютуб, слава Богу, поки що доступний всім. Але е, от, чи не буде це. Е, Ну, я, я не хочу казати це слово безпреділ, але якісь перестороги, і якісь, от е, ти недавно в е, е, там постив, я пам'ятаю, що врешті створюється військова поліція. Вона ж в тому числі певна створюється із цих приводів, що виникла е, особлива е, частина суспільства, яка потребує особливого підходу. І особливих своїх абсолютно, ну, як пам'ятаєш, як створювалися ради у справах ветеранів, mm -hmm. так там е у нас вона теж функціонує, а тепер і поліція пов'язана з, е з цими людьми, які в виріш вирішують зараз. І я певен, що вирішують для страни основне питання. Але вони будуть зовсім іншими людьми. Вони будуть зі своїм світосприйняттям. Деякі з них більшість буде травмовані, і у них психіка буде заточена на інше. Ну, бачиш, ти прямо зрізав кілька пластів, фактично тектоніки соціальної, політичної. Тому я тобі хочу нагадати, що і в минулому у нас була народна депутатка пані Надія, яка теж там планувала у Верховну Раду зайти. Відосік пам'ятаю да, з, <хи> з, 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 з деякими речами, забороненими гранатами, гранатометами і таке інше. Тому е, я не думаю, що і наступний парламент чимось буде від цього відрізнятись, тому що е, ну, завжди є. Похибка на тих людей, які можуть щось подійне, подібне заподіяти. Але я тобі інше скажу, що наприклад в минулих парламентах, де майже не було там військових, то бійок було значно більше, і, і, і фізичних впливів було значно більше. Тому у нас теж в парламенті, в моєму комітеті, був Києва, Господи, прости, земля йому там скловатою. Да? Тому теж так такі, такі випадки завжди будуть, але я би не робив. Ну мені би хотілося, щоб це точно не стало системним якоюсь річчю, тому що ми тоді втратимо втратимо країну, втратимо державу, і вже не через агресора, який буде на нашій землі тупцюватись, да а через внутрішній розбрат. Е, тому ну це, це якби відповідь на першу частину твого питання, там на другу частину по військовій поліції. Це великий пласт, і Я дотичний до е, першого читання, а законопроект е, прийнятий е, поки що в першому читанні. Буде багато дискусій до другого читання. і Я абсолютно переконаний, і е, в тому числі нещодавно приїхав з Канади якраз е, з офіційним візитом. Ми були і багато працювали з е, канадійцями. По саме військовій юстиції, тому що е, військова поліція це лише перший крок на нашу думку е, до е, органів військової юстиції, е, ми говоримо і про далі військову прокуратуру. Можливо, ми говоримо, але є теж велика дискусія про військовий суд. Але є е, теж е, різночитання. хтось каже, що ні, давайте що буде військова поліція, буде військова прокуратура, але суд. Буде цивільний, який буде приймати рішення. Це теж дискусія. А ти за що? Я чесно тобі скажу, я не знаю. Я хочу чути багато експертних думок. Військові за те, щоб у них був свій суд, розумієш? Це ну, так, який завжди, раніше практи... трибуналом називався, так? Можна так да, назвати. Да. В тій же Канаді у них є військовий омбудсмен. Uh -huh. Ми з ним зустрічалися і зараз контактуємо. І є е, те, що очевидно до цього ну треба е, йти. Але е, знову ж всі скажуть: слухай, а, а гроші де нас не вистачає і справедливо. Очевидно, скажуть нас на дрони, не вистачає грошей, на війну не вистачає грошей. А ви зараз тут наробите собі. Купу органів тому на сьогоднішній день військова поліція ту, яку ми проголосували в першому читанні, вона буде зроблена на основі військової служби правопорядку, яка вже є, яка вже створена і працює. Ну і багато тут військ, про військову поліцію я можу говорити дуже довго. І Я абсолютно переконаний, що в країні, в якій є війна, а має бути військова поліція однозначно. Я з трибуни ради про це говорив, що в країні, в якій є війна, закон має бути в погонах. Тому я думаю, що ми доведемо ситуацію до логічного завершення. Зрозуміло, що хочеться, щоб це був ну такий. Правильний серйозний орган, і в першу чергу ми сподіваємося на тих, хто піде в військову поліцію, ті, хто вже відслужили, і ті, хто розуміють, що таке нуль, що таке передок, що таке віддавати не їх маю на увазі, а іноді чути злочинні накази, що таке халатність, яка призводить до смертей, до поранень, там і таке інше і нам це ну нам це дуже потрібно ті тих правоохоронних органів які у нас є зараз нам реально не вистачає саме для регулювання оцієї військової частини сьогоднішнього нашого життя в тому числі і ТЦК. Те саме історія, і ми ж бачимо дуже багато. Там ну для, для мене головне питання, яке я, я, я собі я, ну поправиш, якщо я неправильно розумію. Mm -hmm. Що поки люди в формі як ти кажеш, в погонах ними займається люди в погонах? Люди в погонах. Люди в погонах а людина, яка в погонах. зняла форму, приїхала у відпустку. І щось там ну ти ж теж якщо це відпустка, то він то він в, в погонах. Все одно в погоді. Звичайно, безумовно. Ага. То йому будуть, ну якщо він там напився і щось там неправильно робить, то йому будуть викликати військову поліцію. А, ну, Чи дивися, як це буде? Чи ні, приїде ні, два ні, наряди? Ні, ні, да дивись. в чому історія? Історія заключається в тому, що якщо викликається поліція, ну ти ж там не знаєш, якщо він приїхав у відпустку, і ми він так само одягнений, як ми з тобою. Ти ж не знаєш, що він військовий, Ну, конечно, а він да. хуліганить, то ти куди будеш телефонувати? Ти будеш телефонувати в поліцію, в звичайну поліцію. А вже поліція, яка приїде, яка буде запобігати можливим правопорушенням, там і таке інше, вона вже буде розуміти, що якщо це діючий військовий, тоді. І вже буде викликана військова mm. поліція, яка буде цим. Ну, ставити. вони це Зрозуміло. Не, не порушиться схема, звичайно, наша, ні, ну, просто... Ні, це, ні. Просто і, їжа алгоритм, і так? всі страшилки про те, що військова поліція буде зупиняти автомобілі, перевіряти, виключно автомобілі на військових номерах, ну в народі їх називають чорними номерами. да, В будинки вони будуть заходити. Ти теж кажеш, що от військові можуть заходити в будинки, шукати ухилянтів. Це все неправда, це все страшилки, які видумані, які не відповідають дійсності. Тобто, військовий поліцейський, як і звичайний поліцейський, зможе зайти в помешкання або за санкцією, або в тому випадку, коли він попередить злочин або буде рятувати, умовно кажучи, якщо у вас щось горить. То так само як і рятувальник, так само і поліцейський, він матиме право зайти в будинок. Те саме сьогодні, всі рівно ті самі права є у звичайних поліцейських. З цього з цього ж приводу, продовжуючи тему, пам'ятаєш, ми тут зустрічалися на програмі, яка була присвячена закону про зброю. Яку в до, до якого до закону ти теж дотичний і займався цим? І я пам'ятаю, що ти стоїш на боці е, нашому власників зброї, що вона таки має бути легалізована, і кожен громадянин України має право себе захищати, тим більше що ризики ростуть, і вони не зменшаться після того як війна буде закінчена. Я, ну, я, я в цьому впевнений. Скажи, будь ласка, от зараз, зважаючи на те, як змінюється обстановка, скільки там е, е, ну, от створиться військова ще поліція. Да? Ми бачимо, що в, е, е, міністр внутрішніх справ сказав, що там на 14% виросла, е, е, як це, виросла кількість випадків домашнього насилля, пов'язаного з е, військовими. Е, е, от, скажи. Щось буде по-іншому. Як за, яка зараз доля цього закону? Чого очікувати? Нам, врешті-решт, колись дозволять нормальним громадянам мати можливість себе захистити. Зустріс, ну, насправді на порядку денному цілих три законопроекти, і всі три прийняті в першому читанні. Це 5708, 5709, ну, 5709 це сателітний про відповідальність. А 5708 це якраз про обіг цивільної зброї та боєприпасів. Про що ти е, кажеш, і цей закон був прийнятий в першому читанні, що досить символічно, 21 лютого 2022 року. Я його доповідав, якраз з трибуни. Ну а вночі Росія е, повномасштабно напала на нашу країну. І тоді вже він фактично втратив актуальність на той момент в частині того, що ми, коли кажемо про цей законопроект, ми кажемо про обіг цивільної зброї, по суті, зброї в мирний час. Тоді моїм покійним другом Денисом Монастирським, міністром внутрішніх справ, на той час було прийнято абсолютно вірне рішення керівництвом країни про роздачу, в тому числі автоматичної зброї. А, і це ну дуже серйозно допом допомогло на багатьох ділянках, де е, люди самоорганізувалися. В першу чергу в ТРО. І особливо це було, е, бо я і е, сам там був трохи причетний в, е, на київському напрямку. Ну, в столиці, так. Да. Е, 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 і тоді вже постало питання про закон про національний спротив. І сьогодні другий чи, верніше, третій уже законопроект 9538, який теж прийнятий в першому читанні, це закон про нацпротив. Ну, ми його між собою називаємо закон про трофейну зброю, так звану. Чому ми його так називаємо? Тому що ця зброя по-перше, її багато цієї зброї, ну для розуміння перед повномасштабним вторгненням. Ми облікову не ми. Міністерство внутрішніх справ звичайно обліковувало десь мільйон двісті, мільйон триста легальних стволів. Це легальних легальних. Потім, до речі, було успішно запущено реєстр. Зброї, який сьогодні успішно працює, і я думаю, що це великий крок. Якраз він прописаний в законі про цивільний обіг зброї, і я думаю, в тебе є кабінет в цьому реєстрі. В мене принаймні є. Ну тільки обіцяли, що він в дії буде, а поки що цього немає. Ну поки що цього немає. Але я думаю, що бо там З -з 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 захід кожного разу це да, ще той да, терешє, ну... так але але принаймні це сьогодні працює, і сьогодні ну цим можна користуватись. То. Чого раніше не було. Ну, що принаймні не, мож... не треба з собою. Ці... Да, купу... купу документів, да, ну... Купу документів. мені, до речі, продовження вже видали просто роздруковане на принтері. Кажуть, ну воно тобі надо, не надо. ну на тобі. А я сам роздрукований. <світ> ну, типу, того, так. Да. Тому я думаю, що це серйозне спрощення, а ти як людина досвідчена в цих питаннях. я думаю. Що... Ні, це, це дуже добре. Тому мільйон двісті, мільйон триста і десь під. Півтора-два мільйони нелегальних. Це до повномасштабного вторгнення. Десь так оцінювали. Ринок зброї. Сьогодні ця історія в рази більша. В рази більше. Дуже багато зброї приїздить з лінії фронту. Звичайно, вона є нелегальна. Тому ми. Прийняли закон, приймаємо закон, і я переконаний, що ближчим часом, тому що якраз от нещодавно була розмова із головою фракції Слуга народу Давидом Арахамією і з головою мого правоохоронного комітету Сергієм Мівоношесом, що ми внесемо ці три законопроекти одночасно. І я сподіваюся, що так і зробимо. Повертаючись до трофейної так званої зброї, про що мова? Про те мова, що якщо є зброя. Яка добута а такої зброї багато, на полі бою, і вона привезена, умовно кажучи, в тил, вона протягом там, 24 годин ти про неї заявляєш і залишаєш її собі. На випадок, це закон про нацпротив, На випадок, якщо потім її, не дай Бог, треба буде застосувати проти ворога. І цей же закон позбавляє тебе цивільну людину відповідальності за стосування проти ворога цієї зброї, але вона і на облік стає правильно? Так, да, вона облікується. Чому обов'язково облікується. Там ще є нюанс, що ця зброя може бути десь там знайдена, десь там можливо хтось купив а сказав, що привіз. Вона може вона проходить через кули гільзотеку, і ми розуміємо, що ця зброя, наприклад, не була застосована в якомусь злочині. Якщо в злочині. Ну, немає посвичайні... кримінального, да. цього якщо вона флюора. там добута в, вбитого орка, або в невбитого орка, який там її просто кинув, і таке інше. Тому, але після закінчення воєнного стану протягом 90 днів вся зброя не облікована. Так звана трофейна, угу. вона має бути здана так. само це стосується здана в органи е, внутрішніх справ. Так само це стосується зброї, яка була е, в перші дні особливо видана, е, і сьогодні ще в значній частині залишається видана тим людям, які стали на е, оборону країни, е, видана з військових складів, зі складів Міністерства внутрішніх справ там, і так далі. І тому а що не у всіх забралося. Ну, в більшості я не маю цієї статистики, відверто кажучи, але ну, так по розмовах з керівниками і Міністерства і е, Нацполу, то у ну відсотків, мабуть, 70 забрали вже, але з відсотків 30 тисяч зброї залишилася. Ну, я так розумію, наскільки ну, от у мене був, був такий досвід. Так. Та мені видали там, зателефонували. А, ну прийдіть, покажіть там, перереєструємо в якусь іншу базу. Там я приніс все. Вони мені приписали, дякуємо. продовжуйте користувати ну, не користуватися, продовжити, щоб воно було, було у вас. Потім позвонили. Треба здати. Я прийшов, здав. Ніяких питань до мене тут, немає. Тут, тут тут історія буде приблизно та сама. в частині того, що якщо. Ти не хочеш здавати, ти просто задекларував її, що вона в тебе є. Ну, типу, передекларував умову. Я дурний, що здав? Так, тим якщо хочеш, то ти можеш отримати по коли буде прийнято О, от я ж чекаю, коли буде прийнято. Але тут бачиш, ми входимо трошки в дисонанс в частині того, що ми одним законом дозволяємо в тому числі автоматичну зброю проти фатожна, ну, да. а іншим законом ми дозволяємо короткоствол лише вдома, і, і там Закрити на кривісейфі стрільб... сейфі. І і, і і на стрільбищах, і таке інше. Ну тут є суперечки, тут є дуже тривалі дискусії з Міністерством внутрішніх справ. Дякувати, що там все-таки йдуть ну, на назустріч, але ці дискусії ще тривають. Ну я ж певен, що е, справа йде тільки про стрілецьку зброю, гранати, вибухівка і так далі, і гранатомети вони ж будуть поза законом. Так, да, да, безумовно. Зараз я до цього повернуся, але там, наприклад. В коли ми кажемо про закон 9538, то там є калібр 12,7 і деякі кулемети теж підпадають під, а, це, ну під, під цей забаву. калібр, але але до другого читання ми там врегулюємо ці всі речі. Але ти дуже важливо, що ти згадав гранати, тому що я там не скільки боюсь, що там пістолети приходять з фронту, як правило, їх на фронті на лінії фронту мало да, Піст... саме багато. пістолетів, їх як правило немає. Вони у командирів та і все. А, а от я боюсь того, що дуже багато приходить гранат. Дуже багато, і ми фіксуємо величезну, величезний об'єм статистики, коли е, гранати е, застосовуються в побутових злочинах. Коли гранати, це необережне поводження угу. з гранатою, і вони всі майже не обліковані. Е, ну, всі не обліковані. Е, і їх досить легко в зв'язку з тим, що вони невеликі, їх досить легко провести, і, і дуже часто ми маємо такі. І трагічні, в тому числі випадки, коли там батько привіз гранату з фронту, положив в шкаф. Дитина взяла і трапився. Слухайте, захворю... та що там згадувати, якщо заступник залужного, я перебував да, помічник, ну... помічник залужного приблизно та, та сама історія була, коли йому подарували, це людина досвідчена, яка да. ті гранати ну, напевне сто разів використовувала. Абсолютно вірно. Багато хто возить їх, якщо раніше там вважалося, що ти там біт увозиш, в машині рап. Тому, що трапилось у тебе на дорозі, ти там вихоплюєш біту з багажника, то зараз, на жаль, дуже часто ми фіксуємо не ми, а органи внутрішніх справ, фіксуємо те, що возять ну, гранату, там, да, десь кудись під сидіння засунули, ще щось. Трапляються дуже-дуже жахливі випадки. Це я згадую пісню братів Гадюкіних, Може, ти пам'ятаєш, Микола Бомбу мав під стріхом. Да, коли це. всі гуцули, ну, німці відступали. Я пам'ятаю наркомани на городі. Це, це, це здається в тому ж альбомі. Німці відступали, і всі гуцули, значить, потягали собі манліхери, угу. там, хто, ну, хто, хто що угу. е, розібрав. А Микола був у коханки в сусідньому селі і прийшов, коли вже ну, власне все закінчилося. І тому е, сумний Микола їхав через ліс. На фірі він фугасну бомбу віз. І от вона у нього лежала, через 40 років зірвала. Ну, це, це так ліричний відступ. Я маю надію, що. Оця вся мілітарізація, вона все ж таки дозволить Добі... нормальним адекватним Добі... людям ще... узаконити все ще, ще, да. ще важливий момент в легалізації ринку зброї дуже зацікавлений в першу чергу євросоюз, і багато було розмови постійно ми і скайпом, в тому числі і зумом, спілкуємося з європейцями. Вони прекрасно розуміють, що. Такий вал е, нелегальної зброї завтра може бути в них в країнах і може бути використаний різного роду злочинцями проти е, і, і як в звичайних злочинах, так і терористичних е, актах, злочинах, і таке інше. Тому що є так званий е, югославський варіант е, і. Це коли можливо держава, дай Бог, я би цього хотів, тому що це нормальна мотивація, викуповуватиме угу. у населення нелегальну зброю. Це працювало свого часу після конфлікту в колишній Єгославії. Навіть сьогодні є такі обережні поки що розмови, що ймовірно саме наші європейські партнери виділять кошти на те, щоб викуповувати нелегальну зброю в українців. Добре, дякую. Я й ну, я, я так знав, що воно, начебто, рухається в тому напрямку, але от такі питання важливі, хочеться з першого джерела почути. Скажи, будь ласка, як по-твоєму? Ну, не тільки як політика, а й mm -hmm. як політтехнолога, людину, яка все ж таки в матеріалі займається. В... Які з старих політичних сил, ну, в тому числі, от я, наприклад, Слугу народу теж вже вважаю старою політичною силою. Хто може вижити в... після цієї турбулентності в наступному? Ну, в... Юлія в наступну... Володимирівна з «Батьківщини». Вона безсмертна. No. No. <laughs> <laughs> Абсолютно. Ну, а серйозно хто? Слухай, і чому, якщо є. Ну якщо ну я не, не повірю, якщо ти не думав про це і не, не говорив ні сам. Ну, дивись, по перше, я абсолютно переконаний, що виживе слуга народу, тобто той базис, який сьогодні створений і рейтингом самого президента. І, і сама політична сила, яка працює системно а, по регіонам. І, інша справа, що ми можемо зараз довго там, але це треба було б сюди Клюєнка і Стадніченка. Моїх друзів ми можемо довго сперечатися, які відсотки будуть, там які з якими меседжами хто буде виходити і таке інше. Є багато розмов про те, що раніше вони були ці розмови, що буде блок зеленського, не буде слуги народу. На сьогоднішній день ми маємо політичну силу про владну слугу народу. Яка абсолютно переконаний, вона буде в наступному парламенті. Ти віриш в це? Я це знаю. Ну, ти як народний депутат «Слуги народу, я перепрошую, по-іншому не можеш сказати. Ні, ну, ну дивись, я, я ну, в цьому точно переконаний. Ну, дивись, блок, Олександр Дануса продовжує а, свою політичну кар'єру в цій політичній силі. Так, я, до речі, нещодавно мені буквально кілька днів тому навіть політич, навіть партійний квиток вручили, тому все нормально. А, тепе, і тут працює по Кіровоградщині Ми працюємо, займаємося системно Михайла Біжанникова, ти дуже добре знаєш, фінаншує організацію. Кілька днів тому тут була голова партії Олена Шуляк, а, був форум регіональних лідерів серйозно. Весь Фейсбук а, був засипаний. Ну, ну от, бач, значить працюємо системно <сум> Тому я абсолютно переконаний, що ця політична сила залишиться. Я тобі навіть приклад, ну дивись, бач, Європейська солідарність Порошенка, вона ж залишилася була в минулому парламенті, от вона залишиться? І в цьому. Знаєш, я би з великою вірогідністю сказав, що так. Ну, мені теж так здається. Да. Що стосується. Юлі Володимирів, ти пошуткував Володимир не пошуткував. Мені здається, що все-таки ну, я там з перших виборів в Бобринці Юлії Володимирівні, я там трошки працював, ще клеїв листівки за нею. <рес> я, я теж запам'ятаю. Да, да. от, от мені здається, що ті бабусі, яким вона вугілля привозила, коли вперше балотувалася замість Василя Дурденця, який пішов тоді у уряд. Пустовоїтенка мені здається, що в неї є запас міцності. І, е, да, можливо, Не вмирущий електорат. Да, можливо. можливо, він десь на грані, але, ну, наприклад, в обласну раду е, е, Батьківщина і слуга народу набрали однакову е, кількість е, голосів. Ну, це місцевий феномен. дійсно. В, в, да, е, і це єдина обласна рада. Вони там на е, невеликі відсотки навіть обійшли Слугу народу угу. і зайняли перше місце. Єдина обласна рада у всій е, країні, але от в неї такі. От, от такий запас місць Дніпро. Там згадає велике місто. Mm. Да, він є а, я ну, дум... одна батьківщина, а друга політична батьківщина, як вона здається, да. так далі абсолютно вірно, вірно так. правильно. А, і потім ну я думаю, є шанси у ключка, але тут ми вже будемо говорити про можливі альянси. Ну, не виключено, що буде, як і на минулих виборах, альянс з Порошенка і Клічка. Тоді шансів ще більше чому? Тому що у Клічка теж базис, в, неї, в нього один базисний регіон це місто Київ. Але в нього там ну, пристойно завдяки тому, що це місто трьохмільйонне, Хоча зараз ми розуміємо, що багато хто поїхав, але багато хто й приїхав з інших регіонів. Тому я абсолютно переконаний, що. Ну, Кличко теж має шанси, а Кличко, наприклад, і Порошенко ще більше шансів. Знову ж, якщо ну, конфігурації ж можуть бути різними, Кличко може бути із той же самою Тимошенко. Да, там називається це батьки, удар Батьківщини, наприклад, да, там, умовно кажучи. Тому Кличко за рахунок Києва, він має теж непогані шанси в першу чергу. Тепер, безумовно, буде якийсь проект типу самопомочі або голосу. Тобто це той проект, на який дуже будуть прискіпливо назвемо так, дивитися наші західні, в першу чергу, американські партнери. І, очевидно, мені здається, що такий проект завжди має шанси і ми і по самопомочі, і по голосу. Бачили, що шанси пройти в них дуже великі. Як він буде? Ясно, що голос сьогодні розвалився, в тому числі у Верховній Раді? Сапуміч не знаю, як там у Львові, але теж я не думаю, що вони мають шанси на всеукраїнському рівні, але ну, буде якось можливо по-новому називатися. Але нових політичних проєктів ти теж очікуєш. Ну Без всі змогу. очікують. Ну буде буде. Ну тут можна ну, назвати це одним словом. Це там військова партія, або військова партія. партія військових, або партія військових і волонтерів. Наприклад, а, е, очевидно, що вона буде. Очевидно, очевидно, що вона матиме серйозні шанси на проходження. А, хто буде на її чолі? Ну там багато хто називає залужного. Але залужний сьогодні, на мою думку, прийнявши пропозицію стати послом, він займається дуже серйозною ділянкою роботи справді, тому що Британія це наш ну, просто суперстратегічний партнер. Я перепрошую, Він що приступив до обов'язків своїх? А ну вірші грамоти вже є. Да? Все, він посол. Що, що... Тому таким чином мені здається, що пропустив. мені здається, що він трошки обмежив себе в будь-якому політичному майбутньому. Хоча це може змінитися. Ну. За кордону особливо не поведеш до да. Ну, Це може змінитися, але от партія умовна якої сьогодні немає якоїсь назви, немає образів, немає структур. Партія військових, партія військових і волонтерів матиме шанс до речі, коли ми кажемо про прототипи партії самопомічі голос», то ми забуваємо згадати верніше. Я забув згадати Сергія Притулу. І він може бути як е, е, хтось, як прототип і лідер тієї партії, яку будуть підтримувати ну, завірні партнери. Значення. От так само він може очолити партію. Е, от, от. От, військову волонтерську, волонтерську партію. Ну, і тим, тим більш цікаво буде подивитися, що буде як така. от, ну, Я впевнений, що така військова волонтерська партія взагалі політична сила буде. Так. І крім того, всі політичні сили візьмуть до себе в, в військових і волонтерів безумовно. в першу п'ятірку для того, щоб е, мілітарну складову цю закрити. Тому, то буде, буде цікаво. Е, скажи, будь ласка, Я от. Е, Розумію, що ти йшов у парламент з якимись своїми очікуваннями, своїм баченням, і так далі. Чи виправдала, е, чи виправдала твоя парламентська діяльність? Твої очікування? Е, ну, наприклад, угу. це те, чого ти очікував, це те, чого ти хотів. Воно таке, як є. Чи ні? Дивись. Гарне запитання. А, і до. Якогось часу до зрозумілого часу я би сказав би, що так, тому що я займався політикою там, з 98-го року, і мені це завжди було цікаво, і зрозуміло, що я хотів досягати успіхів в політиці. І стати народним депутатом, очевидно, це якась там певна проміжна ціль, хоча я навіть не знаю, яка там далі. Президентом я точно не хочу бути. І не хотів, мабуть, ніколи. Але в країні почалася війна. І сьогодні, саме через це я не можу сказати, що я виправдав якісь свої очікування в цій частині. Чому? Тому що я би не хотів, де б я не був, щоб в моїй країні була війна, щоб ворог прийшов і ну, просто всіх вбивав. Тому. Сказати тобі відверто, сказати, що це виправдало мої очікування саме через війну. Я не можу сказати, я можливо це скажу після нашої перемоги. Я дякую тобі за розмову. Я бажаю успіху. Я, якою б майбутньою не була твоя кар'єра політична, я певен, що вона буде вдалою. Я тобі цього бажаю. Дякую. Завжди, завжди радий тебе бачити і чекаю, тому що певен, що нам завжди буде про що поговорити всім нам перемоги. У великому інтерв'ю сьогодні був Олександр Дануса. Щиро дякую, побачимось.